Самопроголошена влада Придністров'я скликає у Тарасполі 28 лютого так званий з'їзд депутатів усіх рівнів. На ньому мають намір попросити виключити цей регіон Молдови, включити цей регіон Молдови до складу Росії. Проте очевидно, що такі дії координуються з Москви. Адже вже 29 лютого очікується, що Путін оголосить про це прохання так званої Придністровської республіки федеральним зборам РФ. А вони ухвалять рішення про продовження запиту. Російські ЗМІ пишуть, що такий крок слід розглядати як передвиборчу кампанію диктатора. І нагадаємо, що торік у Москві звинувачили Україну у підготовці до вторгнення у невизнане Придністров'я. Проте українські аналітики зазначили, що таким чином Кремль намагається відкрити другий фронт проти України. Видання The Military Balance підрахувало, у регіоні нараховується 1500 кадрових військових російської армії, кілька гелікоптерів Мі-8 і 7 ударних Мі-24. Варто зазначити, що кадрові війська РФ у так званій Придністровській Молдавській Республіці мають до 100 одиниць бронетехніки. Крім того, формування самого так званого Придністров'я мають загалом до 8 тисяч багнетів, до 40 танків Т-64 і Т-72 і близько 40 ракетних систем зенітного вогню. Це дані з відкритих джерел.